Національний заповідник Хортиця потерпає від пожеж. Від початку літа там уже було за два десятки масштабних займань. Чому горить Козацький острів і як з цим борються, розповість Сергій Бордюжа. Хортиця, як і святині, роблять пустелю. Науковці Національного заповідника кілька разів на тиждень борються з полум'ям. Востаннє піднімалися за тривогою напередодні. Вот таким образом, при помощи этого примитивного средства пожаротушения, был погашен вчерашний пожар. Такі хлопавки чи не в кожного працівника заповідника – звичайна палиця з примотаним шлангом. Без неї, каже командир добровільної пожежної бригади заповідника, нікуди. Де не проходить машина, отака хлопушка є найбільш ефективним средством пожаротушення. Від вогню на Хортиці вже понищені десятки гектарів заповідних земель. Також гинуть птахи, особливо пташенята, молоді зайці. От такі, які от молоді, ну якби зайчата. Найчастіше займання виникає через необережне поводження з вогнем, кажуть у заповіднику, але підозрюють, що це можуть бути і навмисні підпали. Але хто це робить? Чи це якісь провокатори, чи це діти, які просто таким чином намагаються бавитись? Після одного з таких випадків на Хортиці ледь не згоріла Козацька Січ. Дивом полум'я не перекинулося на цей дерев'яний історико-культурний комплекс. Тепер спецмашина чергує на острові цілодобово. Это не одна машина, это как бы машина первой помощи. Вот. Если площадя большие, то прибывают дополнительные силы соседних районов. Боротися із пожежами допомагають і поліцейські. У заповіднику також планують встановити камери спостереження та використовувати квадрокоптери, які патрулюватимуть острів з висоти пташиного польоту. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер, Запоріжжя.